Слава Ісусу Христу! За цей час, який дав нам Господь, ми можемо зібратися, бути в Домі Божому, розмишляти над Божим Словом. Я зразу читаю Боже Слово. Це книга Йова, 23 розділ, з 8 вірша. «Но вот я иду вперед, и нет его, назад и не нахожу его. Делает ли он что на левой стороне, я не вижу. Скрывается ли что на правой, не усматриваю. Но он знает путь мой. Пусть испытает меня, выйду, как золото. Нога моя твердо держится стези его. Пути его я хранил и не уклонялся. От заповеди уст его не отступал. Глаголы уст его хранил больше, нежели мои правила, но он тверд. Кто уклонит его? Он делает, чего хочет душа его». Таке місце Божого Слова, яке я прочитав. І ми бачимо ситуацію, яка відбувається на той час. Це життя Йова, мужа Божого. Прийшли різні трудності і випробування в його життя. Він взиває до Бога, а Бог мовчить. Я хотів би подивитися деякі моменти. Чому мовчить Бог? Браття, сестри, різні ситуації в нашому житті. В нас є багато проблем. В нас є багато потреб. І ми просимо в Бога, ми приходимо перед Нього і кажемо: «Боже, от така потреба, виріши її. Така ситуація, ну дай відповідь. Допоможи в тій чи іншій ситуації». Ми просимо, молимо, а відповіді нема. Ми не знаємо, чому так. Чому та чи інша ситуація. Чому мовчить Бог? Браті, сестри, деякі моменти з Божого Слова. Перший із моментів, тому що для тебе в нього є свій план. Ти складаєш свої плани. Ти складаєш свої бажання. Ти стремишся чогось достигнути. Ти хочеш, щоб він отак, отак, отак зробив. В нього для тебе є свій план. Браття, сестри, його плани, вони вище твоїх планів. Написано, як небо над землею, так його плани, вони вище твоїх. Його думки, його бажання, його цілі, його напрямки, вони вище твоїх. Він знає тебе бездоганно. Він знає тебе краще. І ми бачимо місця Божого Слова. Приходять до Ісуса і кажуть: «Лазар больний». І учні кажуть: «Та виздорові». Але Христос помедлив і пішов. І вже вони наскладали свої плани. Ну, прийде Христос. Він той, який ісцеляє, положить руки на Лазаря, він буде здоровий. І Марфа каже: «Ну, Христос, якби ти не прийшов би раніше, то б не помер наш брат». Ну, в Христа були свої плани. Він каже: «Я є воскресіння і життя. Віруючий в мене, якщо умре, то живе». Браття, сестри, в Христа є для нас свої плани. Інший момент. Іаїр. Дочка заболіла. Померла. І він же прийшов до Христа, думав: «Ну, Христос, зараз скажу йому, ісцілить, прийде». А тут жінка по дорозі затримала. Ну все, надія втрачена. Ну ні. Христос знав, що він мав зробити. І він не запізнився, в нього є свої плани. Браття, сестри, він формує тебе. В нього є думки, в нього є бажання для тебе. Ми бачимо в місцях Божого Слова, коли Моїсей в 40 років, він вступився і єгиптянина вбив, да? І ми бачимо ситуацію, яка відбувається, і він втікає потім. І 40 років Бог мовчить.
40 років Бог формує з Моїсея служителя. І потім являється йому. І тепер каже, йди. Браті, сестри, ми бачимо інші місця Божого Слова, коли Йосиф в рабстві, а Бог Якову мовчить. 22 роки Бог Якову мовчить. І коли прийшли браття Йосипа і кажуть, Йосип живий, то написано, заговорив Бог до Якова і сказав, іди в Єгипет. А де раніше було? Стільки сльоз, стільки переживань, стільки трудностей, стільки випробувань прийшлося Якову пройти, а Бог мовчав. Не було жодної надії. Браття, сестри, ми бачимо Давид. На царя помазали. Вже помазаний, все. Такається, ну, тільки корону треба вдівати. А він бігає від Саула. А він себе обзиває мертвим псом. А він каже, що він беглий раб. Браття, сестри, Бог піднімав таких людей, він мовчав. Він формував з них служителів. Він піднімав їх на служіння. У них були свої плани. У них були свої бажання. Вони думали зовсім по-другому. Но ми бачимо в Божому Слові, коли плем'я Веніаміна, воно згрішило. І всі інші люди, весь Ізраїль зібрався на війну. 400 тисяч проти малого кількість Веніаміна. І чомусь побіда зі сторони Веніаміна. А в них були свої плани, браття, сестри. Іноді в нашому житті в нас є великі плани, грандіозні. І ми складаємо і кажемо, ну, проживемо там стільки років, підемо туди, зробимо те. Будемо торгувати, получати прибиль. Яків каже, ви не знаєте, що случиться з вами завтра. І що таке життя ваша? Це пар, являющийся на малое время, потім исчезающийся. Вместо того, що вам говорить, якщо угодно буде Господу, і живі будемо, то зробимо то или другое. Браття, сестри, Бог мовчить. Тому що в нього інші плани на твоє життя. Він хоче, щоб ти взискав його. Інший момент. Бог мовчить, тому що він хоче, щоб ми відповідь отримали через його слово або через молитву. Ми навчились молитися. Ми навчились брати відповідь з його слова. Бувають різні ситуації в нашому житті. І я дивлюся, є такі люди, сталася якась ситуація, ще щось сталося, куча ситуацій, і ми вже маємо багато підтверджень від Господа. Бог через щось нам відкрив, щось сказав, і ми ще хочемо. І хтось біжить до пророка, ще кудись біжить, як ну, в старому заповіті так було. Ну ж треба підтвердження. І ми прийшли, і ми чекаємо відповіді, і відповіді на ту ситуацію немає. Бог мовчить. А Бог хоче, щоб ми відкрили Його Слово. Бог хоче, щоб ми наладнали зв'язок з Ним. Бог хоче, щоб ми взискали Його всім своїм серцем. Браті, сестри, Ісус Христос в Нагорній проповіді сказав, війди в кімнату твою, закрий двері, і як там далі? Помолись Отцеві в тайні, а Отець твій, бачивши тайне, воздасть явне. Браття, сестри, Христос хоче, Бог хоче від нас. Він мовчить, тому що Він хоче, щоб ми навчилися шукати Його. Ми навчились молитись. Це не означає, що Він мовчить, що Він нас не любить. Він любить. Нічого нас не може від'єднати від любові Божої. Ні ширина, ні довжина, нічого, ніяка друга тварь не може відлучити нас від любові Божої. Так пише Боже Слово. Нічого інше. Ми бачимо милість, його милість обновляється кожен день над нами. І ми бачимо це все.
Але бувають різні ситуації, коли ми шукаємо, і Йов каже, я шукаю його з однієї сторони, з другої, і не бачу його. І багато питань було в Йова. Багато трудностей, випробувань проходив. Друзі вже обсуждали, 7 днів сиділи, мовчали. А потім казали, ти згрішив. Браті, сестри, так само і в нашому житті. Бог мовчить. Він хоче, щоб ми навчились молитись і шукати Його. І відповідь взяти із Божого Слова. Третій момент. Бог мовчить, тому що стався гріх. Стався гріх. І в цьому, в нашому житті Бог мовчить, щоб ми провірили себе. Бог мовчить, Він хоче, щоб ми свій зв'язок наладнали з Ним. Гріх стався в нашому житті. І написано в Петра, брат читав, 2 розділ, «Одложіть всякоє коварство, всякоє лицемерія, в завість, все відложіть». Ми читаємо в Божому Слові Якова, 4 розділ, «Просите, не получайте, потому что просите не на добро, а чтобы употребить для ваших вожделений». А десь дружба з міром, написано вражда проти Бога, як і далі каже. Браті і сестри, гріх стався в житті християнина. Він просить Бога, а Бог мовчить. І ти дивишся на одну сторону, на другу, і нема відповіді. Нема, Бог мовчить, нічого не каже. Ми бачимо життя Саула. Стався гріх. Бог відступив. Що він робить? Він іде до гадалки. І він каже, Бог мовчить. Браті і сестри, ми бачимо, як Ілля приносив жертву. І він сказав, Боже, я все зробив по слову Твоєму. І зійшов вогонь з неба. І підняв. Була взята жертва, прийнята Богом. Але ці люди, які грішили в своєму житті, які грішили і приносили жертву не для Бога, які Ваалу поклонялися. Чомусь їхня жертва прийнята не була. Чомусь та жертва взагалі прийнята не була. Тому що гріх був в їхньому житті. Так само в житті нашому може бути гріх. Різні ситуації можуть бути в нашому житті. Чомусь апостол Павел каже, обращайтесь благорозумно з жонами. А далі каже, щоб не було вам препятствий у молитвах. Каже, я хочу, щоб на кожному місці мужи воздівали чисті руки без гніва і сумління. Якийсь гріх, якийсь конфлікт стався, і ти молишся, і відповіді нема. Ти воздіваєш чисті руки, і приходить відповідь. Ну, коли стався гріх, ти піднімаєш руки і не бачиш відповіді. Браті і сестри, Бог мовчить, тому що Він хоче, щоб ми провірили себе. Ми поправили своє життя. І останній момент. Бог мовчить, тому що Він хоче, щоб ми навчились жити вірою. Він хоче, щоб ми навчились жити вірою. Ми бачимо життя Авраама, мужа Божого. Ми бачимо, Бог проговорив до Авраама. І 86 років раніше, 86 років, коли було в Раму, народився Ізмаїл. А раніше була жертва, яку Авраам розрубав надвоє. І був заключений заповіт з Богом. Кровна жертва. І Бог сказав Аврааму, що я дам від Сари. В тебе буде син, в тебе буде наслідник. Я дам. Але ми бачимо, пройшов час. Народжується Ізмаїл. Це 16 розділ. І далі 17, перший вірш каже, я Бог всемогутній, ходи переді мною і будь непорочний. І Бог заговорив до Авраама в 99 років. 13 років мовчав. Браті і сестри, живи вірою. Бог хоче навчити нас, щоб діти Його, вони жили вірою. Вони довіряли Йому. Писання каже, що без віри Богу догодити
Не можна. Той, хто приходить до Господа, надобно, щоб он вірував, і іщущим його он воздає. Браття, сестри, хай допоможе нам Господь провірити своє життя, довіряти йому і остатись вірними йому. Які би не були трудності в нашому житті, які би не були ситуації в нашому житті, провірити своє життя, наладнати зв'язок з ним. Може, наш зв'язок десь втрачений. Може, гріх в своєму житті в нас встався. Поправити зв'язок з ним. Довіритись йому. Мовчить. Останься вірний йому. І він тебе благословить. Йому слава. Амінь.